Вірка Сердючка зніметься в Голлівуді разом із Шакілом О'Нілом. Зйомки призначені на осінь 2012 року. Фільм вийде навесні 2013-го. За сценарієм українська дівчина Сердючка приїжджає підкорювати Голлівуд і закохується у зірку баскетболу. Голлівуд не встояв. Яскравий образ Сердючки, який уже 20 років обожнює пострадянський простір, нарешті зацікавив заокеанських продюсерів. Сценарій майбутнього фільму ще не написаний, але ідея вже є. Історія о том, як Вірка Сердючка, проста дівчинка з України, приїжджає в Америку в пошуках щастя і влюбляється в всемирно звісну зірку баскетболу Шакіла О'Ніла. Андрію Данилку ідея майбутнього фільму видається цікавою, проте з висновками поки що не поспішає. Ідея хороша і хороші люди. Ну, я так, як і всім, дуже спокійно відношусь. Лучше зробити, а потім показати, чим розказати, що це буде супер-пупер, а потім люди посмотрять і скажуть, ну, очередна ерунда. Проте продюсер Андрія Данилка, Юрій Нікітін, в успіху фільму впевнений. Шанси цього фільму дуже великі на успіх. Він рассчитан буде на великий прокат в основному в Америці і в странах СНГ. Хоча продюсери говорять також о можливому великому успіху в Китаї, оскільки Шакіл О'Ніл там культовий персонаж. Українці кажуть, відомий баскетболіст, актор, продюсер, співак і вчений Шакіл О'Ніл з Сердючкою поки що не знайомий, але бачив її численні виступи в інтернеті. Вони називали нас Стармен, да? Чоловік зі зв'язкою. Вони не знають, що це мужчина чи жінка, тобто це як покемон, мультик. Сердючка для них – це мультик. Сердючка, она неизвестна в Америке американскому зрителю так широко, естественно, но тут ставка делается на оригинальность образа. То есть ничего подобного в Америке нет. Андрій Данилко до пропозиції продюсерів також не знав, хто такий Шакіл О'Ніл. А я не знаю, хто такий Шакіл О'Ніл. І я як посмотрел, там мило таке, здоровий такий дядька. Говорить, дуже добрий. Так само, за попередньою домовленістю, у фільмі візьме участь ще одна українка – Мач Галина. Вірка Сердючка буде посещати всіх українських актрис і їх сім'ї в Голлівуді. Ну, звісно, в пошуках Шакіла О'Ніла, або щоб услышати совет, що робити далі. Як жити в Голлівуді, що робити, там, чим займатися. Ну, от і одним із персонажей планується дом, собственно, Мілі Йовович і її мами. Хто фінансуватиме фільм, продюсер не зізнається. Каже лише, що веде перемови з якоюсь великою американською компанією. Зараз обговорюють розміри гонорару. Однозначно, ніякого гонорару, який би мог бути сравним там, з гонорарами голлівудських зірок, не буде. ТСН особливе. Один плюс один.